Нещодавно в Олександрії літній чоловік упав з мосту, який розташований на 14-му мікрорайоні. Травмованого відвезли до Олександрійської міської лікарні, а вже медики повідомили про чоловіка з тілесними ушкодженнями до поліції. Слідча оперативна група, виїхавши на місце пригоди, встановили, що чоловік 1945 року народження, місцевий житель, рухавшись через міст, не втримав рівновагу та впав з нього, в результаті чого він отримав тілесні ушкодження. Чоловік отримав травми у вигляді закритого перелома правого стегна, закритого перелому шостого ребра справа, а також травму грудної клітини і забій правої легені. Лікарям не вдалося врятувати життя травмованого. Чоловік помер у реанімації. Дану подію зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Після закінчення слідчих дій та проведення всіх необхідних експертиз даний злочин теж, можливо, буде перекваліфіковано. Ну, але попередня кваліфікація є частина першої статті 115. Причину падіння чоловіка з мосту наразі встановлюють правоохоронці. Однак, швидше за все, чоловік просто не зміг втриматися на мосту. З приводу алкогольного сп'яніння поки що нічого не відомо. Проте такої версії, таку версію ми не допускаємо. Скоріше за все, що даний чоловік вже в похилому віці, переходячи через міст, він просто не втримався.